Відеоінструкція по користуванню іграшкової зброї «Лазермет» на прикладі набору «Делюкс». У комплекті набору «Делюкс» модуль збільшення дальності 20 метрів, два бластери, приклад, дві медмішені, рукоятка, модуль збільшення дальності 15 метрів, а також інструкція та два кріплення для медмішеней. Для того, щоб почати користуватись бластером, потрібно встановити батарейки. Відкрутіть гвинт, повертаючи його проти годинникової стрілки. Вставте три батарейки 3А, дотримуючись полярності. По такому ж принципу встановіть батарейки у мішень МЕД. Мішень МЕД виконує функцію індикатора життя і мішені для суперників. Закріпіть мішень на одяг або спеціальне кріплення з набору. Давайте розглянемо комбінації бластерів з одиночним пострілом. Натисніть курок, щоб зробити одиночний постріл. Натисніть і утримуйте курок протягом 3 секунд, щоб зробити потужний постріл, який збільшує ураження цілі вдвічі. Для перезарядки і оновлення кількості пострілів потягніть повзунок. Для створення короткого бластера під'єднайте до бластера приклад. І все, короткий бластер готовий до стрільби. Якщо до бластера під'єднати тільки модуль збільшення дальності 20 метрів, то отримаємо шпигунський бластер, який має дальність стрільби у 35 метрів. Якщо ж до шпигунського бластера під'єднати ще й приклад, отримаємо бластер-винищувач. А тепер давайте розглянемо комбінації бластерів з безперервною стрільбою. Під'єднавши до бластера модуль збільшення дальності 15 метрів, він перетвориться на швидкий бластер із можливістю безперервної стрільби дальністю до 30 метрів. Якщо під'єднати до швидкого бластера рукоятку, він перетвориться на шалений бластер, який буде зручно тримати двома руками. А якщо до швидкого бластера під'єднати приклад, він перетвориться на альфа-бластер. Якщо ж до бластера під'єднати модуль збільшення дальності 15 метрів та модуль збільшення дальності 20 метрів, то він перетвориться на штурмовий бластер. У такій комплектації бластера доступна максимальна дальність стрільби – до 50 метрів. Добавляємо до штурмового бластеру приклад для більш зручної стрільби і перетворюємо його на професійний бластер. Розбирається зброя так само легко, швидко та просто, як і збирається. Мішень має два режими гри – лазерне змагання та тренувальна операція. Перед лазерним змаганням розділіться на дві команди. Виберіть свою команду, встановивши перемикач команди на команду А та команду Б на бластері і мішені. Режим тренувальної операції так само вмикається за допомогою перемикача, а ваш суперник у грі – це мед-мішень. Мішень МЕД, як індикатор життя, має 5 світлових індикаторів, що відраховують 20 життів.